Як такого страху немає, але розумієте, що все може трапитися. Як і в Херсоні, як і в Маріуполі. Ну, це навряд чи насправді, але все може статися. Відповідь, звичайно, буде. Вона кожен день є. Кожен день бомблять українські міста. Кожен день, на жаль, гинуть українські діти, що найгірше. І сьогодні, власне, я тут, тому що за півгодини ми тут будемо прощатися з нашим другом, який загинув під Бахмутом. Звичайно, всі ми чудово розуміємо сьогодні, що відбувається і чому такі провокації влаштовуються щодо нашої країни. Події, які останнім часом мають місце, особливо нічні події, це трагічні події для нашої країни. Але це ще раз підтверджує, що ворог, з яким сьогодні наша країна веде військові дії, який вдався до війни з нами, ніяких методів не якихось цивілізованих немає, нічого. В нього все робиться шкідливо, в першу чергу варварськими методами, необдумано. І світ єдине, що повинен згуртуватися і дати відсіч цьому.